Церковні питання, бійки, розмитнення та миколайчики, таким запам'ятається цей тиждень, передостанній тиждень року, що минає. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску. Мої колеги розкажуть про таке. Нагородили капелані на варті душевного спокою війська, розмитнення, надходження та порядок проходження процедур. Бюджетні сесії, рішення місцевих депутатів, газові питання, роз'яснення цифр у квитанціях, посилюють на варті кордону. Миколайчики всюди, парад чудотворців. Свято наближається, Різдво християн західного обряду. Також сьогодні про те, скільки коштів отримала від міжнародних організацій Україна, коли запрацює Ужгородський аеропорт, що кажуть у прокуратурі про справу журналістів М-студіо. Як нові будівлі зводять в Хусті, що обіцяє гостям краю Перлина, Закарпаття та які питання призвели до бійки на вищому рівні. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Центральна виборча комісія 20 грудня затвердила календарний план основних організаційних заходів з підготовки та проведення виборів президента 31 березня 2019 року. Виборчий процес починається 31 грудня 2018 року. З цього дня і до 3 лютого включно. Кандидати подають свої кандидатури та документи для реєстрації. Останній день реєстрації – 8 лютого. Після реєстрації кандидатам дозволено проводити агітацію до 29 березня. Окружні виборчі комісії мають бути створені до 18 лютого, інші – до 12 березня. До 22 березня Держреєстр виборців має передати дільничним комісіям список виборців. Голосування за президента відбудеться 31 березня з 8 ранку до 8 вечора. Верховна Рада ухвалила законопроект номер 5309 щодо назви релігійних організацій, керівний центр яких перебуває на території держави-агресора. Законопроект підтримали 240 нардепів. Він зобов'язує змінити назву релігійних організацій України, які входять до структур церкви, центр якої, цитую, розташовується в країні-агресорі. Єдиною країною, яка за законом визнана такою, що здійснила військову агресію проти України і тимчасово окупувала частину території України, є Російська Федерація. Голова Верховної Ради України закон, який дасть змогу перейменувати Українську православну церкву Московського патріархату із значенням її приналежності до Росії, підписав. Відповідно до закону, УПЦ МП може вибирати будь-який варіант назви. Законом встановлено лише одне обмеження – церква, яка підпорядкована державі-окупанту, не має права бути представленою у військових підрозділах і на лінії фронту військових частинах. Того ж дня, 20 грудня, в Верховній Раді України сталася бійка міжнародним депутатом Юрієм Березою, Народний фронт, а також Нестором Шуфричем та Юрієм Бойком від опозиційного блоку. Конфлікт стався після того, як парламент проголосував за законопроект номер 4511 про перейменування Української православної церкви Московського патріархату. Ну і відео інциденту опубліковано на ютуб-каналі News One, далі без коментарів. Перейде в перерву обідню, я змушений. Колеги! Колеги, припиніть, зупиніться. Зупиніться. Президент Порошенко поїде до Вселенського патріарха в Константинополь разом з митрополитом Епіфанієм для отримання Томосу про автокефалію Православної Церкви України на святий вечір 6 січня. Нагадаю, 15 грудня об'єднавчий собор у Києві главою нової Православної Церкви України, яка об'єднала українське православ'я, обрав саме Епіфанія. Три владики Української православної церкви від Закарпаття, котрі брали участь в об'єднавчому соборі 15 грудня, розкажуть про значення створення помісної православної церкви для України та Закарпаття, зокрема, далі в подробицях. Українська помісна православна церква стала 15-ю автокефальною церквою світу. Об'єднавчий собор затвердив статут нової церкви. Обрали і предстоятеля. Єпископи Закарпаття кажуть, це історична мить у житті держави. Наше завдання сьогодні, як архієреїв помісної православної церкви, канонічної, благодатної, вже не розкольницької, колись нас називали, так? Наше завдання сьогодні – показати архієреям Російської православної церкви, що обійми нашої багатостраждальної, вистражданої церкви України відкриті для них. Бажаючи є, але ми відкривати не будемо кількості і назв парафій, тому що самі розумієте, що на них буде чинитися тиск. У соборі представники Православної церкви Московського патріархату і Закарпаття участі не брали. Владики кажуть, готові прийняти всіх охочих у свої парафії.
Є, як кажуть, дуже велика, як кажуть, нива для праці, от, щоб дійсно переконати наших співбратів з Московського патріархату, щоб вони приєднувалися до єдиної канонічної автокефальної помісної православної церкви в Україні. Стверджують, охочих приєднатися до Православної церкви України вже чимало. Одна церковна громада розпочала об'єднуватися цими днями. Розказали і про те, як відбуватиметься процедура приєднання. Збираються загальні збори релігійної громади. І якщо вони приймають рішення про вихід з такої юрисдикції і входження в таку юрисдикцію, вони це складають протокол, робиться нова редакція статуту, вона завіряється правлячим архієреєм, до якого вони звертаються, що хочуть війти. Це передається в обласну державну адміністрацію у відповідний відділ, і такий перехід завершується. Діюча законодавча база дозволяє об'єднуватися вже сьогодні, а перехід релігійної громади з однієї юрисдикції до іншої не залежить від рішення єпископа, а майно зберігається за релігійною громадою. Єпископи Православної церкви України кажуть, радо прийматимуть кожну громаду, а священники продовжать правити у церкві. Ми з любов'ю будемо приймати всіх прихожан, всіх священнослужителів, хто захоче долучитися до цього історичної події, адже приєднання продовжується, об'єднання не завершилося. Ну і продовження теми. На цьому тижні президент нагородив закарпатських капеланів, які служать Українській православній церкві. Закарпатські капелани отримали відзнаки президента, нагородив гарант 4 священиків Православної Української церкви за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Священнослужителі допомагали бійцям 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади, 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону та прикордонним загонам ЧОПа та Мукачева. Сьогодні мені доручено виконати почесну місію, вручити президентські відзнаки капеланам, священникам Української православної церкви. Нагороджується єпископ Варсонофій. Капелани розповідають про свій досвід на Сході. Кажуть, бійці потребують не тільки матеріальної допомоги. Важливу роль відіграє і духовна та моральна підтримка. Наша єпархія, як і наша церква, Православна церква України, не стоїть і не буде стояти осторонь питання національних інтересів, тобто захисту нашої держави. А так як ми, священнослужителі, не можемо до рук брати зброї, то відповідно ми допомагаємо матеріальними речами і відповідно духовною опікою наших воїнів. Кажуть, моляться за бійців та мир в Україні, а свою капеланську місію обіцяють продовжувати надалі. І до інших тем. Рада ЄС 21 грудня продовжила економічні санкції проти Росії до 31 липня 2019 року. Як зазначається, рішення було прийняте за письмовою процедурою одноголосно. Рішення продовжує обмеження ЄС на ведення бізнесу з російськими банківськими, фінансовими та енергетичними секторами. Дія поточних обмежувальних заходів ЄС закінчувалася наприкінці січня. Сполучені Штати підтримали ідею проведення зустрічі в рамках Будапештського меморандуму, однак цю ініціативу відхилила Москва. Про це заявив спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю газеті «День». Дипломат пояснив, що проблема полягає не у питанні формату переговорів, а в тому, що Російська Федерація не має бажання завершувати війну. Міністерство зовнішніх справ України 27 листопада звернулось до країн-підписантів Будапештського меморандуму з вимогою провести термінові консультації для забезпечення повного дотримання зобов'язань та негайного припинення агресії Російської Федерації проти України. Цю ініціативу, нагадаю, Росія заблокувала. Україна отримала перший транш за новою програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом на умовах програми «Стендбай», яку Рада директорів МВФ ухвалила 18 грудня 2018 року. Про це повідомили в Нацбанку України. Нова програма передбачає надання Україні фінансування на загальну суму 2 мільярди 800 мільйонів спеціальних прав запозичень. Це майже 4 мільярди доларів впродовж 14 місяців. Як і очікувалося, продовження співпраці з фондом також відкрило Україні доступ до пов'язаного фінансування. 18 грудня Рада виконавчих директорів Світового банку також ухвалили рішення про надання Україні гарантії на підтримку державної політики в розмірі 750 мільйонів доларів, що зі свого боку допоможе уряду залучити капітал на міжнародних ринках у наступному році.
У Мінфіні розраховують отримати від розмитнення так званих євроблях від 5 до 10 мільярдів гривень. На початку листопада 2018 року в Україні перебувало близько 630 тисяч автомобілів на євро-номерах. Про це повідомив заступник міністра фінансів Сергій Варланов. Станом на ранок 22 грудня 2018 року закарпатська митниця ДФС оформила вже 1198 легкових автомобілів фізичних осіб. До бюджету сплачено майже 77 мільйонів гривень. Про порядок розмитнення, надходження до бюджету та інші нюанси, які потрібно знати тим, хто збирається розмитнювати автомобіль, Михайло Щоголєв продовжить. Новий порядок розмитнення автомобілів остаточно почав діяти. У п'ятницю набрала чинності відповідна постанова Кабміну. Вона доповнює зміни до податкового і митного кодексів, прийняті Верховною Радою 25 листопада. Стоянка біля митного поста у Жроцентральний, де ще восени було одночасно лише кілька автомобілів, зараз заповнена машинами. Це транспорт, який чекає розмитнення в першу чергу оцінки вартості, за якою визначаються і необхідні митні платежі. За словами брокера Ольги Кугаївської, власники оцінюють більшість своїх авто приблизно в 1000 євро. Фахівці митниці зазвичай приймають цю ціну і оформлення відбувається швидко. Якщо декларація подана, то за день можна оформити. Питання, коли буде подана декларація і прийметься до митного оформлення. Тому що у вас може бути не просто подати декларацію, можливо, вам треба експертизу зробити, рік підтвердити, не завжди роки підтверджуються техпаспортом, двигуни, номера двигунів познаходити. Тобто теж може процедура зайняти якийсь час, але на протязі 3 днів може бути оформлена повністю. Потреба у митних брокерах при ввезенні машин виникла через новий порядок декларування. Особисто подати декларацію зараз не можна. Для цього необхідне спеціальне програмне забезпечення. Виключно електронну форму декларації визначено і в новій урядовій постанові. До брокера, щоб уникнути затримок, варто приходити підготовленим. Машина має бути знята з обліку в країні реєстрації, оформлено договір купівлі-продажу. З цими документами ми можемо вже почати працювати, тобто робити попередню декларацію. По попередній декларації власник, майбутній власник має внести грошову заставу, тому що підакцизні товари підлягають грошовій заставі. Все це буде оформлена попередня декларація. Може починати в'їзд. З обліку машини в європейських країнах знімають по-різному. У країнах, що межують Словаччині, для зняття з обліку водій має туди їхати, відповідно перетинати кордон. При цьому, якщо автомобіль пробув в Україні довше дозволеного терміну, доведеться заплатити додаткові 8,5 тисяч гривень. Необхідно підтвердити документи, що машина знята з обліку в країні реєстрації, тобто техпаспорт з відміткою про зняття з обліку, або інший підтверджуючий документ, що машина знята з обліку. Наприклад, в країнах таких як Польща, Прибалтики, в них це робиться дистанційно. Але суміжні такі країни у нас, як Словакія і багато машин Чехія, це безпосередньо треба виїзд робити на даний момент, наскільки нам відомо. На Закарпатті так звані добровільні штрафи по 8,5 тисяч довелося сплатити вже більше як 150 водіям. Загальна сума склала майже 1,5 мільйона. Значно більші штрафи і вже недобровільні чекають власників євроблях з літа 2019-го. Аж до 170 тисяч гривень або конфіскації авто. Поки що ж водіїв додатково не перевірятимуть. До того ж вони можуть скористатися пільгою. ПДВ розраховується від фактурної вартості транспортного засобу, нараховується. Мито 10%, ПДВ 20%. І акциз в залежності від року виробництва і об'єму двигуна. Ще діє пільговий період протягом 90 днів з дня впровадження цих змін, який дає ставку 0,5, тобто коефіцієнт 0,5 при нарахуванні акцизного збору. Це стосується тільки акцизного податку. Сума акцизного податку визначається за кількома показниками. Це, зокрема, вік машини та об'єм двигуна. Акциз для машин на дизельних двигунах буде більшим у 1,5 рази. Велику суму доведеться платити і за старі машини, тому на закарпатській митниці їх оформлюють нечасто. Майже третина всіх розмитнених тут машин виготовлені з 2001 до 2005 року. Далі за популярністю вироблені у наступні 10 років. На митних постах закарпатської митниці водіїв зараз консультують щодо особливостей реєстрації авто. Там можна і розрахувати загальну суму податків. Ці кошти потрібно вносити ще до того, як їхати за кордон, щоб знімати машину з обліку. Коли є намір здійснити митне оформлення транспортного засобу без виїзду чи з виїздом, тобто для зняття реєстрації такого транспортного засобу в органах суміжних країн, необхідно звернутися до декларанта,
з метою оформлення попередньої декларації, якщо необхідно буде виїхати для зняття з реєстрації, виїхати за межі митної території України, щоб зняти цей транспортний засіб з реєстрації. Ця попередня декларація, вже під цю попередню декларацію необхідно внести кошти. У грудні Генконсульство України в Польщі поскаржилося на велику кількість українців, які стають на консульський облік, щоб не розмитнювати авто. Але перебування на такому обліку не дозволяє далі візно їздити на євробляхах. Разом з тим на митниці заспокоюють українців, які живуть у європейських країнах і збираються додому на свята. Дозволеного часу перебування в Україні для таких візитів їм вистачить. Дуже обмежено термін перебування цих транспортних засобів в Україні. Тобто це 60 днів в рік. Тому, чи можна назвати це шпариною? Це просто люди, які виїжджають, працюють дійсно за кордоном, стоять там на консульському обліку, мають можливість приїхати додому і в цей час користуватися тим транспортним засобом, який зареєстрований на них в тій країні, де вони працюють. Надходження від розмитнення автомобілів на закарпатській митниці склали вже понад 61 мільйон гривень. Планів на наступний рік митники ще не одержали. Разом з тим, у Міністерстві фінансів раніше оголосили, що загалом планують одержати від власників євроблях від 5 до 10 мільярдів гривень. Ці кошти спрямують на наповнення пенсійного фонду. Про розмитнення автомобілів говорили й на останній уроці сесії Хуської районної ради. Стартувала вона із колядок та щедрівок. Про пророблену роботу за рік, що минає, прозвітував голова Хуської райдержадміністрації Назарій Павлій. Власне, багато про що йшлося. Це і бюджетна політика району, це і житлово-комунальне господарство, реалізовані проекти, це і ті виклики, які стоять перед нами у майбутньому, це і ті досягнення, яких нам вдалося надбати за період 2018 року. І, напевно, найбільш таким важливим і значущим є питання, все ж таки, яке нам вдалося вирішити протягом року, це недофінансування енергоносіїв і заробітних плат, дефіцит по яким на початок року складав майже 18 мільйонів гривень. І спільними зусиллями з депутатським корпусом вдалося вирішити це питання, зняти його і, власне, от на сьогоднішній день, як належне, завершуємо бюджетний рік. Районні депутати проголосували за ухвалення бюджету на рік наступний. Скарбниця 2019-го складатиме близько 800 мільйонів гривень. Майже перший рік ми приймаємо бюджет бездефіцитний. Це радує. Самий великий бюджет, як правило, як уже на протязі багатьох років, це бюджет відділу освіти. 356 мільйонів. По відношенню до минулого року це на 40 мільйонів більше, ніж у 2018 році. Трошки менший бюджет у відділу охорони здоров'я – це 99 мільйонів. Якщо брати з елементом порівняння у 2018 році, то там було біля 110 мільйонів. На сесії депутати затвердили низку районних програм та орієнтовний план роботи Ради на рік прийдешній. Розглянули кілька звернень обранців до Верховної Ради, Кабміну та Президента. Цього четверга депутати міської ради знову позачергово збирались в Ужгороді. Основна причина – питання реорганізації міської поліклініки та пологового будинку. На попередньому засіданні медики блокували трибуну з вимогою проголосувати за перетворення цих медзакладів у некомерційне комунальне підприємство. Йшлося про реорганізацію, а проголосували депутати за геть протилежне. Скажемо, що були проголосовані на попередній 30-й сесії критичні зауваження, які в зв'язку з тим, що була така певна тут дискусія у сесійній залі, і були проголосовані критичні зауваження, які унеможливлювали виконання цього проекту рішення. Про створення цих же комунальних некомерційних підприємств, але проект рішення був проголосований в цілому за об'єднання, тому його не можна було виконати. В результаті медики знову в сесійній залі з тією ж вимогою реорганізувати установу, що передбачено медичною реформою. В іншому випадку на лікарню чекало б скорочення. Наразі медичні заклади отримують субвенцію до кінця 2019-го. В Національній службі здоров'я України будуть розроблені відповідні документи директивні, які нас будуть скеровувати покроково далі. Тому ми не йдемо в якусь реформу незрозумілу, ми йдемо в зрозумілу реформу, яка буде опрацьована і яка буде вестися юристами Національної служби здоров'я України, фахівцями. Ми знаємо, що це багато роботи. Процес реорганізації Ужгородського пологового та міської поліклініки мають завершити вже до 1 липня наступного року. 20 грудня засідали й депутати Мукачівської районної ради. На розгляд винесли 38 питань, найважливіше серед яких – ухвалення бюджету Мукачівського району на 2019 рік. Загальний обсяг фінансового ресурсу районного бюджету на 2019 рік прогнозується в сумі 810 мільйонів 166 тисяч гривень.
З них загальний фонд районного бюджету 792 мільйони 99 тисяч гривень. В тому числі з державного бюджету ми отримуємо базову дотацію в сумі 90 мільйонів 636,2 тисячі гривень, освітню субвенцію в сумі 227 мільйонів 964,2 тисячі гривень, медичну субвенцію в сумі 65 мільйонів 58 тисяч гривень. 2018 рік Мукачівський район закінчив без заборгованості будь-яких додаткових фінансових. Це переконання районного бюджету було розподілено по сільських радах, де не було достатньо коштів по відділу освіти, дошкільні навчальні заклади закрили без будь-яких заборгованостей. Голова районної ради Іван Михайло зазначив, в розподілі бюджетних коштів на наступний рік між депутатами районної ради не виникало жодних суперечок. Адже перед зібранням сесії проєкт було представлено на спільному засіданні колегії і депутатської комісії. На цих комісіях розглядаються всі питання, розрахунки і так далі, що нам дано з державного бюджету, є в нас свої надходження, і, звичайно, все ми складаємо один кошик і затверджуємо сьогодні цей бюджет. Якихось питань, щоб виникали по бюджету, по внесенню змін до бюджету, практично у нас не було. Голова районної ради Іван Михайло також зазначив, що бюджет на наступний 2019 рік затвердили збалансованим з урахуванням усіх потреб розвитку Мукачівського району. Кабінет міністрів України ухвалив рішення підвищити розмір оплати праці науково-педагогічним працівникам на 20%. Відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду 18 грудня. Раніше очільниця Міносвіти Лілія Гриневич заявляла, що заробітні плати вчителів у 2019 році зростуть на 9%. Проте назвала таке підвищення недостатнім і вже з 1 січня 2019 року зарплати педагогів зростуть на 20%. У минулому випуску програми ми розповідали про те, що закарпатцям приходять платіжки з вимогою оплатити за газ до нарахування. На цьому тижні у ПАТ «Закарпатгаз» нашим колегам таки пояснили, звідки до нарахування та що з ними робити, тож до вашої уваги важлива інформація. Спершу збільшення тарифів на газ на 23,5%. Ми вже не в состоянии все це платити. Це не по силам нам. Доки закарпатці звикали до нових цін на блакитне паливо, новий сюрприз. Платіжки за жовтень жителі області отримали з додатковими нарахуваннями. У цих квитанціях з'явився нікому невідомий коефіцієнт – приведення обсягів газу до стандартних умов. Люди спантеличені і хочуть розібратися, що до чого. Я не дуже все це розумію. Чула у телевізорі, але поки що в мене такого немає. Що буде далі, я не знаю. Поясню, що це таке, а потім вже будемо міняти. Обов'язково підемо розбиратися. Ми неодноразово зверталися до «Закарпатгазбуту» за роз'ясненнями. Цього тижня нам вдалося поспілкуватися з представником ПАТ «Закарпатгаз» Олександром Голубом. На сьогодні у Закарпатській області, вона майже на 100% повністю виставлені лічильники, у нас залишається там 500 споживачів без лічильників на нормах споживання. І ось цих, якщо взяти 270 тисяч лічильників, то лише 50 тисяч лічильників переведені до стандартних умов. І відповідно, тобто ми маємо як-то врегулювати борг перед «Трансгазом», тобто держава не переглядає нам наше тарифоутворення. І чесно, вже з 1 жовтня постало питання, як нам оптимізувати взаємовідносини з «Трансгазом». У нас нічого не залишилось, крім того, як уже кінцевому споживачу, який дійсно спожив цей газ, виставити цей коефіцієнт по лічильникам, що не переведені до стандартних умов. Сплачувати вказано у платіжках різницю в об'ємах спожитого газу в стандартних і робочих умовах за попередній період не треба, каже Олександр Голуб. Це стосується нормовиків, тобто споживачів, в яких на сьогоднішній день ще не встановлений лічильник, тобто які споживають газ за нормами споживання. Це інформативна довідка, вона не вимагає сплати цих коштів. На питання, згідно яких офіційних даних по кожній квартирі багатоповерхівок розраховується цей коефіцієнт, технічний директор ПАТ «Закарпатгазу» відповів наступне. Нічого самі не створюємо, не вигадуємо там свої певні коефіцієнти. Ми використовуємо ті коефіцієнти, які затверджені на рівні держави. Саму специфіку цього розрахунку там, чи методологію треба питати в Міністерство палива і енергетики, але ніяк не в «Закарпатгазі». Як буде далі, ніхто не знає, але і споживачі, і в ПАТ «Закарпатгазі» сподіваються, що питання стандартних умов додаткових кубів, боргів і їх сплати найближчим часом будуть врегульовані на державному рівні.
На цьому тижні «Украерорух» отримав сертифікат від міжнародного аудиту EASA. Це означає, що офіційно аеропорт Ужгород зможе приймати літаки, які також зможуть здійснювати польоти через територію Словаччини. За литовищем таки зберегли статус міжнародного. Нагадаю, угода була дійсна до 2016 року. І цей сертифікат необхідно було отримувати повторно. Далі коротко про шанси Ужгородського аеропорту приймати великі рейси. В режимі прийняли нашу заявку від Закарпаття, в тому числі від України. За цю заявку міністерство сплатило відповідні кошти, а це сума біля 65 тисяч євро у січні місяці. І EASA, вони приїхали сюди, ми знаємо, вони прибули в Закарпаття в листопаді місяці. Це один провайдер, який пройшов аудит як країна, яка не є членом Євросоюзу, але європейці пішли на такі уступки і зробили нам цей аудит. Сам аеропорт за 2 роки фактично гроші не заробляв. Його утримання забезпечував обласний бюджет у співфінансуванні з ДФРР. 7 мільйонів – це пішла в нас огорожа. Такі на сьогоднішній день є в нас 3-4 огорожі в Україні аеропортів. Тобто вона відповідає всім сертифікатам. В минулому році ми зробили злітно-посадкову смугу, розширили їх до тих стандартів, які вимагаються для приймання самольотів боїнгів класу. Ну і багато було зроблено по накопичувачах ремонт. Тобто накопичувач працює, щоб то протягом години можна відправити один самольот. Також тривають перемовини з аеропортом Бориспіль. Обладнання, яке литовище вже не використовує, готове передати Ужгороду. Це передусім транспортні засоби, необхідні першочергово автобуси низької посадки та 3 пожежні. Один такий коштує близько 12 мільйонів гривень. Паралельно здійснюються переговори з авіакомпаніями, які можуть співпрацювати з аеропортом. Наразі литовище приймає чартерні рейси. У міністерстві узгоджують питання запуску постійних. Першочергово іде мова про двостороннє сполучення між Ужгородом та Києвом. Очікується, що регулярні рейси стануть можливими вже до кінця року. Проте є надія, що закарпатці зможуть з Ужгорода полетіти і до Туреччини. Ми зустрічалися, у нас були перемовини з турецькими авіакомпаніями. Це Atlas Global і Pegasus. Вони також планують, що можливо один рейс, 2 рейси в тиждень із Закарпаття відправляти до Туреччини. То ми можемо приймати будь-які чартери, а ці турецькі авіакомпанії, які літають до Львова, вони рахуються чартерними. Прокуратура Закарпаття повідомила подробиці щодо участі її співробітників у судових засіданнях в справі нападу на журналістів М-студіо. За 3 роки, кажуть у відомстві, прокурор жодного разу не пропустив судових засідань безпідставно. Натомість отримали статистику з перенесенням слухань усіма сторонами конфлікту. Нагадаю, справа про напад колишнього депутата Ужгородської міської ради Павла Маєрчика на журналістів М-студіо. Участь прокурора у судових засіданнях є принциповою позицією органів прокуратури. І у випадку, якщо прокурор в даному судовому засіданні не може прийняти участь, про це заявляється відповідне клопотання до суду завчасно. Відбулось понад 20 судових засідань, з яких 8 судові засідання відкладались через неявку потерпілих, 3 рази судові засідання переносились у зв'язку із перебуванням суддів на радчій кімнаті, 2 рази також переносились через неявку обвинуваченого. На офіційну версію прокуратури відреагувала і наша колега, журналістка М-студіо Тетяна Легеза. Колега пояснила, що окрім неї та оператора, у справі йдеться ще про одну потерпілу. Таким чином, згідно їх архівних даних, саме стороною журналістів судові розгляди переносились 4 рази. 3 у 2016 році та 1 раз наприкінці 2017-го про всі випадки було повідомлено офіційно. Водночас журналісти сподіваються на якомога швидше вирішення конфлікту та справедливість законне рішення Фаміди. Наступне судове засідання має відбутись вже 29 грудня, чим закінчиться справа за нападом на знімальну групу М-студіо Павла Маєрчика, колишнього депутата Ужгородської міської ради, ми обов'язково повідомимо вже наступного тижня. Ну і нагадаю, справу розглядають вже 3 роки. На Закарпатті прикордонники встановили загороджувальний паркан та облаштували малопомітні перешкоди вздовж українсько-румунського кордону. Нагадаємо, останнім часом контрабандисти активізувалися. Чималого розголосу набула справа, коли під час виконання службових обов'язків збили і переїхали прикордонника. Офіцер Вадим Баразанський тоді загинув, тож для чого здійснюють заходи посилення кордону, Ірина Ковальчук спілкувалася з охоронцями кордону. 7 тисяч метрів спірального загороджувального паркану «ЄГОЗА» встановили прикордонники Мукачівського загону вздовж українсько-румунського кордону на Рахівщині. Більш ефективна, ніж стара, тому що самі бачите, по-перше, вона більше займає площі. По-друге, значить, цей «ЄГОЗА» називається цей загороджувальний паркан. Він всередині обладнаний стальним дротом, що
не то, що неможливо, але надає більше змоги щодо протистояти протиправним елементам, тому що його тяжче перекусити і перетнути будь-яким способом. Знизу він укріплений, ну, поверху теж, якщо бачите, є закріплено, щоб унеможливити його подолання. Ті ділянки, де буде проходити такий загороджений паркан біля дороги, або на виду людей, вона в подальшому буде замінятися на єврозабор. Ну, такі, як в аеропортах ставлять. Крім паркану, прикордонники облаштовують і інші загородження. Зокрема, малопомітні перешкоди, так звані спотикачі. Зараз тяжко їх помітити, вон в снігу, якщо камера потім покаже вам. Звертайте увагу, що дріт тонкий, на самом ділі він може навіть зупинити важку техніку, такі як БМП чи танк. Я не можу розказати все подробності, але так, якщо туди попадає людина, можливо, і тварина, він самозатягується. Так зроблений спеціально, що затягується як петля. Українсько-румунський кордон на Рахівщині проходить річкою Тиса вздовж траси Мукачево-Рогатин. Відстань між двома країнами подекуди менше 50 метрів. Такі умови на руку контрабандистам. Адже при сприятливих для них обставинах, темна пора доби, відсутність прикордонних нарядів, легкість доставки тютюнових виробів, на переміщення цигарок їм потрібно зовсім мало часу. Що стосується протиправної діяльності, це дуже активна ділянка. Чи не щодоби на цій ділянці прикордонники фіксували по декілька стоп тютюнової контрабанди? Тютюнова контрабанда на Закарпатті – явище не нове. Щоб поставити незаконний бізнес на безперервний потік, контрабандисти вишукують нові схеми, використовують автомобільну техніку високої прохідності, безпілотні літальні апарати і навіть коні, оптичні прилади, прилади нічного бачення, підслуховуючі пристрої, облаштовують спостережні вежі тощо. А нещодавно зухвалість тютюнових контрабандистів перетнула межу. Кордонника під час виконання своїх службових обов'язків з охорони кордону збив і переїхав злочинець, внаслідок чого офіцер Вадим Березинський загинув. І тільки встановлення вздовж проблемної ділянки загороджувального паркану дозволило нам стабілізувати ситуацію та значно знизити активність тютюнової контрабанди. Хоча контрабандисти використовують іноді важкі предмети для пригинання цього паркану до землі або ж намагаються підняти його, тим самим все ж таки намагаючись його подолати. А спроби подолання значно уповільнюють їх дії, що грає на руку прикордонникам. Крім того, аби збільшити сектори спостереження, створити додаткові можливості маневрування силами та засобами під час припинення проявів протиправної діяльності на кордоні, проводиться розчистка прикордонної смуги. У наступному році прикордонники планують нарощувати зусилля в інженерно-технічному облаштуванні кордону як на українсько-румунській, так і на українсько-угорській ділянці кордону. Ну й до інших тем. За 20 років, а то й більше, в Хусті багатоповерхівки взагалі не будували. Кілька об'єктів у місті звели цього року. Так, на вулиці Пирогові дали друге дихання 56-квартирному будинку. Власне, забудовники, а це будівельна компанія «Десна Про», здали в експлуатації житло преміум-класу. Таким чином, під Новий рік, а саме напередодні Дня Святого Миколая, зробили місту подарунок. Більше про те, який ще сюрприз чекав від київських забудовників, Вікторія Василинець розкаже. Житло преміум-класу відтепер у Хусті. Об'єкт, який знаходиться за адресою Пирогова, 27, отримав друге дихання завдяки київським інвесторам. До слова, за 20 років, а то й більше, у місті над Тисою багатоповерхівки не будувалися взагалі. 2018-й змінив ситуацію. У нас є дуже велике релігійне свято Святого Миколая, і, очевидно, Святий Миколай подарував для наших містян, для мешканців нашого міста Хуста, цей прекрасний, чудовий будинок. В цьому будинку у нас знаходиться 56 квартир. Це і однокімнатні, і двокімнатні, і трьохкімнатні квартири. Користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати інвесторам, які приїхали, окремі з них мають хуські корені. Власне, напередодні Дня Святого Миколая забудовники, а це, зокрема, будівельна компанія «Десна Про», здали в експлуатацію 56-квартирний будинок, чим дійсно зробили особливий подарунок місту на свята. До речі, це їх перша ластівка на Закарпатті. Сьогодні ми відкриваємо новий будинок, це будинок нового формату. Ну, можу вам сказати, що ми вже будуємо 4 роки, але, на жаль, лише в передмісті Києва. Хотіли би і тут більше будувати. Сподіваємось на те, що ви будете купувати таке житло нового формату з цегли, якісне житло. В основному природні матеріали ми використовуємо.
цегла, каміння, дерево. Причому у нас помірні ціни дуже. Так, ми паралельно зараз будуємо в Шаяні апарт-готель, але це перший об'єкт, який ми побудували в Закарпатській області. Компанія, про яку мова, повного циклу, тобто від проєктування будівництва до обробних робіт. Вона гарантує якість і безпеку. Відповідно, цим на ринку і зарекомендували себе. Компанія «Деснапро», вона заснована в Києві. Люди прийшли, які мають досвід в будівництві. На сьогоднішній день компанія «Деснапро» працює з 2015 року. Побудовано і введено в експлуатацію близько 20 тисяч квадратних метрів житла. Це регіон для нас новий, Закарпаття, але ті напрацювання, які ми зробили в Києві, ми перенесли сюди, в Закарпаття. Прибудинкову територію тут теж привели до ладу. Бруковані доріжки, зелені зони, дитячий майданчик та паркінг. Усе належним чином забудовники облаштували і презентували місцевим. Крім того, оновлено і фасад житлової п'ятиповерхівки, що по сусідству. Мені приємно, що по спільній домовленості вони зробили і цей будинок, фасади, вони зробили і дитячу площадку, зробили благоустрій. І ну, це дає трошечки таке позитивне враження, що в цьому мікрорайоні нашого містечка появляється трошки європейський стиль і метод. У досить короткі строки вклалися забудовники. Ми побудували менше, ніж за рік. І, в принципі, всі наші проєкти з компанією «Деснапро» ми будуємо менше, ніж за рік. Як в передмісті Києва, так і тут. Я сподіваюся, що «Шаян Апартментс» ми теж здамо, як і плануємо, в червні місяці 2019 року. Квартири тут різнопланові, світлі і просторі, розраховані на різні верстви населення. Є і економічне житло, а на верхніх поверхах є і двох'ярусні, що зараз у найбільшому тренді та попиті. Краще буде потім ще приїхати сюди через рік і отримати враження власників, яким я на 100% впевнений, що сподобається той будинок, ті квартири, які ми подавали, яких вони будуть жити. Ми задоволені, що з допомогою міської влади, яка нам сприяла в цьому, що ми зайшли зараз в місто Хуст і отримали і показали людям, який може бути якісний формат життя для їх щасливого життя. Все, друзі, давайте поаплодуємо! Традиційно перерізали символічну стрічку, а далі всі охочі мали оглянути тутешні квартири і обрати собі вподобану. Купити і отримати ключі від омріяного житла можна в офісі продажу при в'їзді на територію. Але ходили, дивилися, нам дуже сподобалися там квартири. Дуже гарно. Так сподобалося. Я вже передивилася квартири, дуже гарні і зручні. У мене є будинок у нас, але якщо потрібно було житло, то я б розглянула пропозицію обов'язково. Дуже гарні, зручні, ванни великі, кухні, бойлери вже поставлені. Урочисте ж відкриття відбулося також у новому форматі, з ведучим, музикою та фотозоною. Тож тут не тільки презентували житло, а й створили справжнє свято для найманших хустян у колі казкових героїв та Миколая Чудотворця. На цьому подарунки не закінчилися. Інвестори разом з міським головою навідалися до дитячого будинку сімейного типу з гостинцями та цінними сюрпризами. Зимові свята діти найбільше чекають, тому вони були дуже раді гостям. Малі бралися за солодощі, більш старші – за необхідні у побуті речі. У них 18 років, як ми існуємо, 39 діточок пройшло. В даний момент вони всі приходять назад, підтримуємо, спілкуємося і, як то кажуть, тримаємось вкупі. Це дуже сюрприз великий був і дуже такі речі дістали від Миколая, що дуже потрібні були, тому що вже мікроволновка за стільки років вже теж вийшла з ладу, все повиходило з ладу, а це зараз таке, як дійсно небесний дар нам подарував Миколай, настояще чудо. Новорічні свята близько і невдовзі на Закарпаття прийде чимало туристів, чи не найпопулярнішим місцем для відвідувань в нашому регіоні є озеро Синевір. Тож, чи готова перлина Карпат до прийому гостей, Яна Шершун готова поділитися. На Синевир трембіти кличуть і не лише влітку на одноіменний фестиваль. Ми вирішили відвідати озеро взимку, і нашому щастю немає меж.
Сневир зустрів нас засніженими краєвидами, і це неабияк потішило, адже на Мукачівщині, звідки ми виїжджали, день був абсолютно безсніжний. Однак всі, хто прагнув побачити озеро у всій красі, будуть розчаровані. Взимку воно замерзає, і плескіт води почути не вдасться. Проте це не означає, що дивитися тут нічого. Чудові краєвиди, засніжені ялинки, різьблені синь і вир. Зимова атмосфера, яка особливо сподобається людям, які прагнуть відволіктися від міської метушні. До того ж, природа створила чудові фотозони, які любителям селфі обов'язково будуть до душі. Перше, за що хапаються гості чи місцеві жителі, коли приїжджають на Сеневир? Ні-ні-ні, не за голубу від цієї краси, а за телефони, тому що тут неймовірні фотозони. Відвідувачів небагато, але вони є. Враховуючи, що ми приїхали у будні і після обіду, то це й не дивно. Проте люди в захваті. Ми тут вже не перший раз, ми тут, мабуть, вже раз четвертий. І якщо ми, звісно, вже четвертий раз повертаємося, то все-таки є тут, що подивитися. Вражена, дуже, дуже гарно кругом. Я ж кажу, дуже гарно, дуже воздух чистий, дуже-дуже. Не можу висловити. 5 чи 6 років назад, коли приїжджали, тут було просто невозможно проїхати. А у нас, поскольку навіть зараз паркетник, виникають складності. Да? Даже на повному приводі сюди добратися, особливо цей вот кусочок дороги, да, вот последний, дуже складно. Там, де перевали, да, то есть мы уже так неплохо покатались, мы путешествуем по местному, а поэтому, да, сложности есть, но есть, появились хорошие участки дороги, это не может не радовать. Незважаючи на усі недоліки, Сеневир завжди приваблюватиме гостей з усіх куточків країни своєю унікальністю та красою. Власне, в останні передсвяткові дні Закарпаття вже має свої традиції. В Ужгороді на День Святого Миколая влаштували парад на його честь. Миколайчики роздавали цукерки, водили хороводи та вітали перехожих із прийдешніми святами. Ужгородом пройшов парад миколайчиків. Стартували бородаті чудотворці на корзо піснею. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай. Піснею рушили до головної ялинки міста. Тут разом із перехожими водили хороводи. Дуже класно! Миколайчики кажуть, стартували за кілька тижнів до свята. Зібрали кошти, аби придбати подарунки дітворі. Цими вихідними ми вже встигли провести цілий прянічний фестиваль і благодійний забіг. Повеселили малечу та рушили центральними вулицями міста, а дорогою частували перехожих цукерками. Йшли до дитячої лікарні, аби привітати тих, хто зустрічає свята у лікарняній палаті. Діти по вікнах будуть зараз слухати вас і будуть всі радуватися. Тому що такої кількості миколайчиків рідко бачать. Миколая любить, ой, хто-хто, Миколаю служить. Варто додати, цьогоріч парад миколайчиків в обласному центрі Закарпаття пройшов уже в 25-те. З 1993 року в Ужгороді почали ходити миколайчики. Бажаємо миру, добра в хаті, повну миску борща за індексом борща. І, звичайно, бажаємо, щоб всі один одному ми дивилися чесно в очі. З Миколаєм вас! І вже цього понеділка християни з західного обряду святкуватимуть Святвечір та світле свято Різдва Христового. Ці дні покликані наповнити людські серця теплом та милосердям. Це найбільше свято в західному світі, воно припадає на найдовшу в році ніч, коли за віруваннями християн західного обряду і народився Ісус Христос у Вифлеємі. Про традиції та символи свята, як його відзначатимуть католики, Каріна Риган вже готова поділитися. Різдво є великим святом, встановленим на спогад про народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Різдво Христове – одне із найважливіших християнських свят. Церква в ці дні святкує народження Ісуса Христа, свято світла, свято радості, свято миру, присутності Бога в наших родинах, в наших спільнотах, в нашій Україні, в цьому світі. До свята народження Христа віряни готуються особливо. Варто витримати період різдвяного посту – Адвент. Адвент починається за 4 тижні до Різдва у період від 27 листопада до 3 грудня, а завершується 24 грудня.
4 тижні Адвенту – це той період, який має пройти кожен вірянин перед народженням Христа. Цей період людина готується радість, з радістю і з таким натхненням прийняти цього Господа. І так, ми обмежуємося певними речами, певних речах, розуміючи, що нам дечого треба позбутися. Але на цей період Адвенту я запропонував своїм парафіянам, щоб ми не лише відмовлялися від чогось, так, від чогось м'ясного, від якихось речей, від якихось забаганок, але додали до нашого життя якесь, можливо, кожний тиждень якесь добро, в якому ми будемо наслідувати вже і в період Різдва, і в нашому житті. Проте важливо пам'ятати, що під час Адвенту варто обмежувати себе не лише у вживанні певної їжі. В період Адвенту ми є запрошені не лише обмежувати себе в якійсь їжі, але і в певних поступках, поступово додаючи певні добрі справи до нашого життя. Напередодні або в день надвечір'я свята 24 грудня дотримуються особливо суворого посту, що отримав назву «Святвечір», тому що в цей день вживається в їжу сочиво, зварені з медом пшеничні або ячмінні зерна. За традицією, піст святвечора закінчується з появою на небі першої вечірньої зорі. Ввечері збираємося біля столу, готуються страви, так? Мама із бабусею готували тих мінімум 12 страв, ці страви були завжди пісними. У дні святкування Різдва встановився звичай заломлювати різдвяний хліб – особливі прісні оплатки, які освячуються в храмах під час Адвенту. І їсти його як перед святковою трапезою, так і під час привітань один одного зі святом. На початок цієї вечері ділилися таким різдвяним хлібом, оплаткою, щоб кожен із одного того єдиного хліба, як Ісус Христос, який прийшов, як наш хліб щоденний, дарує нам цей хліб щоденний. Тут, поділившись цією оплаткою, сідали, помолилися і сідали їсти ці споживати пісні страви. Ну і, власне, після святкової вечері проводиться добре відомий звичай – колядування, ходіння по домівках дітей та молоді з піснями і добрими побажаннями. Після споживання тої вечері ми могли собі вже і колядувати, тобто вже відбувалася вже та радість. Ще одним незамінним символом такого свята є, звичайно, вертеп, який нам розповідає про радість народження Ісуса Христа. Знаємо дуже добре, що щоб донести певні такі катехізації для народу, встановлюємо ці вертепи, сцену самого народження Ісуса, прихід трьох царів, поклоніння пастирів. І також і в нашій парафії маємо вертеп, який символізує, і ту маємо так день і ніч, які зорі, які світять, звіщають про те світло, про ту зірку, яка сходить над вертепом. Розміщаючи ці статуетки, доносимо до кожної людини ту радість, що Господь є між нами, є дуже близько нас, тому кожен має доступ навіть доторкнутися до цих статуеток. Різдво – сімейне свято, яке об'єднує за одним столом найближчих, найрідніших. У багатьох сімей є власні традиції святкування Різдва, що робить свято ще більш цінним та особливим. Головним при цьому є небагатий стіл і велика кількість подарунків, а відчуття чогось світлого та доброго. Народжений Ісус нехай панує в наших домівках, нехай панує любов, мир і спокій. Від щирого серця бажаю вам пережити якнайкраще, якнаймирніше ці свята. У цей день важливо постаратися стати добрішими до оточуючих, робити добрі вчинки і переосмислити свої дії. Католики вірять, що Різдво дає кожному можливість стати кращим і почати життя з чистого аркуша. Тож будьте кращими, а у ваших домівках нехай завжди панують добробут та любов. Веселих вам свят! Тож, благословенних свят всім, хто їх відзначає цими днями, а тим, у кого святкування почнуться пізніше. Гарного тижня. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте М-студію у мережах кабельних операторів у цифровому мовленні на сайті mstudio.net.ua та у мережах Facebook та YouTube. Вдалого та мирного наступного тижня бажаю. Побачимось.